Зараз виконаємо таку вправу. Із наведених слів треба записати тільки ті, які називають дію предмета. Слова, які називають дію предмета, це дієслово. І вони відповідають на питання, що робити, що зробити, та багато інших питань, які називають дію предмета. Давай приступимо до виконання вправи. Горобець. Поставимо питання. Хто ні? Не підходить нам це слово. Домашній, який теж не підходить. Будувати? Що робити? Оце виконуємо дію. Будувати, записуємо. Дорога, що не підходить. Їхати, що робити. дія, предмету, дія слова. записуємо. Цвісти, що робити, запишемо. Садити, що робити. Так, це дієслово, називає дію предмета. Записуємо. Сад, що? Не треба. Садівник хто? Теж не запишемо. Вчити, що робити. Це дієслово записуємо. Читати, що робити, це теж слово, яке називає дію предмета. Читати з ненаголошеною и вчитель хто. Ні, не треба писати. Велосипед, що теж не будемо записувати. Чудовий, який? Не пишемо. Ранковий, який? Ні, не пишемо. Заходити, що? Робити це слово називає дію предмета. Записуємо. Заходити. Пригода, що ні, не пишемо. Ганок. що? Ні, не пишемо. Ставок, що? Не пишемо. Сидіти. Що робити? І це слово називає дію предмета. Запишемо сидіти. Вишня. Що? Не пишемо це слово. Дивитися, що робити. Це слово називає дію предмета. Запишемо. Дивитися. З ненаголошеним и перевірне слово дивиться. Писати, що робити. І це дія предмета, і ми запишемо. Писати. Напиши з ненаголошеним и перевірне слово пише. Писемний, який? Ні, не підходить це слово. Вечір, що? Теж не будемо писати. Фарбувати, що? Робити. Це слово називає дію предмета. Запишемо. Ще залишилося одне слово «фотографувати». Що робити? Виконуємо дію. І запишемо це слово фотографувати. Перевір, чи правильно ти записав це слово. Вправу виконано.